Сьогодні він презентував проведені центром результати дослідження політичної кризи у Запоріжжі та можливі варіанти її подолання. За словами Віталія Кулика, це пояснюється недосконалістю виборчої системи в Україні та низьким рівнем політичної культури. Згідно закону України, якщо протягом кварталу не відбувається засідання в частині функції міськради або один раз на два тижні по важливих питаннях розвитку міста, то може бути застосовано питання розпуску міськради. Це дуже важливо, тому що вже дійшли до граничної межі. І ще кілька зривів сесій, і можна буде ставити питання про дострокові вибори. А далі вже питання буде політичне. Який сценарій обере центральна влада? Тому що одним із моделей вирішення кризи – це втручання центральної влади в цю кризу шляхом прямого і непрямого впливу на основних політичних гравців. Я маю на увазі, в першу чергу, глави обласної державної адміністрації Старого, який як губернатор, як керівник обладміністрації міг би вплинути на різні політичні групи в міськраді і підштовхнути їх до утворення, можливо, навіть широкої коаліції, переформатування коаліції. За словами Віталія Кулика, можливості досягнення компромісу між міським головою та депутатами не вичерпані. Затягування та накопичення проблем призведе до найбільш радикального варіанту – оголошення Верховною Радою України про розпуск Запорізької міської ради та призначення перевиборів, сказав політолог.